за проступків наших прийдешніх поколінь, але виконує все це, послушно бере його на себе, приймає і несе до того місця, де має звершитися, де потім він скаже, ось звершилося. Справді, третій його упадок, ця дев'ята стація, вона є особливою тим, що це вже повторюється аж третій раз. І щось подібне, дорогі Христі, стається і з нами, коли ми так само собі щось постановляємо, але потім воно нам не вдається. І, напевно, кожен із нас пережив це і з досвіду може сказати, ось я хотів перестати курити на початку цього посту, клав собі таку постанову, але не вдалося мені. Відмовлявся я від м'яса, не вдалося воно мені. І так постійно нам не вдається. Але що робити? Чи є вихід із цього? Звичайно, силу волі просити у Господа Бога. Господь Бог дав церкві святі інструменти, правда, дав таїнство сповіді, таїнство Євхаристії, дав можливість людині скинути із себе ті проступки, тягар тих проступків, вставати і йти далі. Сьогодні у багатьох наших церквах, правда, ми згадували Івана Ліствичника, того, який написав Ліствицю небесну або таку духовну книгу, яка пояснює людині, як із землі піднятися до неба. І справді говорить про ті ступеньки, якими треба пройти. Це є образ кожного із нас, це є життя кожного із нас. Не боятися вставати, іти далі, починати із тої першої ступеньки, якщо ми вже упали, тієї драбини, як отець Микола мені підказує, іти уверх і добиратися до Господа Бога, тому що це є ціллю нашого життя. Ісусе, поможи нам ще раз і ще раз, якщо впадемо, вставати і йти уперед до Тебе, так як це Ти робив по дорозі до Отця Небесного.